Вирок українському судочинству. Міжнародна правозахисна організація Amnesty International вважає, що влада за 5 років не змогла ефективно розслідувати злочини, скоєні під час Євромайдану. Про це річницю розстрілів повідомив прес-центр правозахисників. У заяві сказано, що політики часто давали гучні обіцянки, але час і факти говорять самі за себе. Організації закликають українську владу докласти зусиль у роботі над цими справами. Нагадаю, загалом в країні розслідують 4700 злочинів, скоєних під час Майдану. Винними суд визнав 52 людей, і лише 9 було засуджено до позбавлення волі.